Новий закон повинен на кінець-то принести прозорість в питанні державних закупівель. Прозорість. Це мільярди грошей, які розходуються. Антимонопольний комітет, к сожалению, инструмент не расследований, а инструмент, как остановить торги, как сбить того, кто выиграл честно, и засунуть фирму, которая занесет взятку и в комитет, и в министерство, и непосредственно заказчику. Я вас прошу, вы встретитесь с новым керівником антимонопольного комитета, с Терентьевым. Значить, на його представленні я це питання окремо підняв. Треба, щоб антимонопольний комітет разом з міністерством виконували свою профільну функцію. Це забезпечення конкуренції. Я думаю, що треба, щоб председатель антимонопольного комітету приділив дуже багато уваги до кадрового складу, так само, як і ви приділили уваги до кадрового складу, саме того департаменту, який відповідає за державні закупівлі. І викидайте це все в прозорий простір, максимально електронні закупівлі. Руки прибирати чиновничі звідти, щоб вони своїми лапами туди не залазили.